Навчаємося українською разом. Під таким гаслом в Ужгороді стартував освітній проект. Усіх охочих оволодіти солов'їною чи вдосконалити навички від 5 років і старше запрошують долучитися безкоштовно до занять. Така ініціатива до вподоби як закарпатцям, так і вимушеним переселенцям, серед яких чимало російськомовних. Похвально. Я теж розмовляю на російській мові. Ну, я і українською розмовляю, тому що я українець. Гарна ідея, тим більше, коли ми їхали, дуже багато людей російськомовних. Звичайно, вони, думаю, скористувалися цією порадою. Це дуже добре. Я рахую, що потрібно, бо мова – це країна. Так що перемоги нам всім і смерть москалям. Треба, треба допомогти, щоб розмовляли по-українськи. Бути на Україні, не розмовляти своєю мовою, то це неподобство. Я думаю, що українська мова повинна бути на всій Україні. Ми повинні розмовляти саме українською мовою. І я ось зі Східа, і ми там на українській мові вивчаємо, преподаємо дітям. Я вчитель сама по собі. Можна і курси, можна все можна. Якісь такі технології можна ввести для людей, щоб вони ж дійсно розмовляли українською мовою. Новий освітній проєкт започаткували Центр професійного розвитку педагогічних працівників Ужгородської міської ради спільно з управлінням освіти. Заняття проводитимуть фахівці центру і вчителі-волонтери. Дійсно, це на часі, тому що ми бачимо у місті надзвичайно багато внутрішньо переселених, тимчасово переселених людей, які в силу своїх обставин розмовляють російською мовою. Але вони зараз потрапляють в таке середовище, що, напевно, все ж таки хотілося, щоб ці люди в спілкуванні використовували свою рідну українську мову. У навчальних закладах Ужгорода, де тимчасово проживають вимушені переселенці, можуть навчатися як офлайн у формі спілкування, так і онлайн. Аби зареєструватись на онлайн-курс української мови, треба заповнити спеціальну форму. На сьогодні ми маємо більше 130 респондентів, які готові долучитися до цього проєкту, взяти участь у ньому. Ми побачили, що саме найбільше цікавить людей граматика української мови, розмовна лексика української мови, а також ділове мовлення. Тобто ми вже працюємо із колегами, волонтерами, вчителями української мови, літератури міста Ужгорода над тим, щоб створити саме таку дієву програму, яка б дала результати цього проєкту. Тому що будь-який проєкт – це є бажання допомогти. Нагадаємо, що в Україні діє закон про забезпечення функціонування української мови як державної, згідно з яким єдина офіційна мова Україні – державна українська мова. Це означає, що кожен громадянин України зобов'язаний володіти українською мовою. Держава створює систему освіти шкільної, дошкільної, загальної, тобто спеціальної профілі, в тому числі і держава має право відповідно проводити безкоштовні курси для навчання державної мови України. Державна українська мова поширюється на усі сфери публічного та суспільного життя, тобто є обов'язковою для владних структур, органів місцевого самоврядування, а також робочою мовою і для державних, і для комунальних установ. Суспільне життя – це великий спектр, це життя пов'язане з освітою, з медициною, транспорт, зв'язок, купівля, продаж, міна, дарування, договори, будь-які накази, розпорядження. У суспільному житті воно обов'язково має бути українська мова. До речі, мова товарів, робіт, послуг, будь-які вивіски – це все має себе виключно українською мовою. Не поширюється дія закону на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів. Варто додати, за порушення мовного закону передбачена і відповідальність – штраф до 6800 гривень.